Житловий комплекс Діброва парк. Ну, що ж сьогодні розпочнемо ми з Харківщини. Тим паче, що є певні позитивні новини, що стосується е, боїв біля населеного пункту Вовчанськ. Ну, як мінімум, про це бодай говорять в інституті вивчення війни. Наші захисники у цьому населеному пункті нещодавно трохи просунулися вздовж вулиці Соборної. Про це ще раз наголошу, повідомляють в інституті вивчення війни. Українські війська нещодавно просунулися в межах Вовчанська. Нагадаю, Вовчанськ на північний схід від Харкова. Десь uh, Власне, там якраз і тривають бої, вони так само тривають біля липців і глибокого. Це звичайно теж ще ближче до самого Харкова. І ось що кажуть в інституті вивчення війни, що супротивник активно наступав на Харків, згадують в травні. Звичайно, вдалося призупинити ворога. Той перейшов частково в оборону. Хоча згідно з інформацією Генерального штабу збройних сил України навіть нині. Не полишає спроб атакувати. Ну і важливо зазначити, що раніше окупанти могли прорватися на завод на автомобілях. Це якщо ми говоримо саме про агрегатний завод, але зараз сили оборони майже позбавили їх цієї можливості. Про що йдеться? Ситуація для російських окупантів, які виявилися фактично заблокованими. На агрегатному заводі у Вовчанську на Харківщині стала ще складнішою. Вони вже не можуть туди прорватися на це підприємство, як було днями раніше. Про це у своєму телеграм-каналі офіцер плюс повідомив лейтенант збройних сил України з позивним Алекс. Далі процитую, що написав військовий на агрегатному заводі. Ворогам у Вовчанську стало ще складніше. Пише військовий, що зараз же сіра зона ще трішки збільшилася. Такі спроби тепер. Здаються ще більшим самогубством, йдеться про те, що тиждень тому російські окупанти могли е, прориватися навіть на автівках на цей завод, е, і, бо там було оточення, і звичайно, що вони намагалися якимось чином допомогти там своїм. Ну що ж, будемо рухатися далі, і поговоримо зараз розлогіше про те, що відбувається біля часового яру. Там звичайно окупанти не полишають спроб. Атакувати і потужні постійні ворожі атаки на позиції збройних сил України, які захищають саме місто. Вони відбуваються. Звичайно, що російські окупанти намагаються бити з різних напрямків. Ми спілкуємося повся, повсякчас з військовими, які боронять часів яр. кажуть, що змінюють свою тактику. Інколи малими піхотними групами атакують і інколи наважуються застосовувати і бронетехніку. Так, ось Васушейте прес. Ось як. Оцінюють ситуацію біля часового яру. Видані наголошують, що для українських воїнів. Які захищають саме східну частину Донеччини, російські наземні атаки та повітряні обстріли не дають відпочинку після двох років повномасштабної війни? Так само згадують одного з бійців, який каже, що ми працюємо, можна сказати, без відпочинку, тому двох однакових днів не буває. Ми завжди готові ми завжди повинні бути на готові на поготові і в день, і вночі. Аналітики зазначають, що армія Російської Федерації намагається використати свою. Перевагу безумовно у кількості військ озброєнні до того, як Збройні сили України отримують повною мірою обіцяну нову військову допомогу від західних партнерів, яка вже, до речі, постачається на фронт. Але що цікаво, і я думаю, що сьогодні теж буде підтвердження, тому що ще не на всіх відтинках ну. Ось так повною мірою відчувається е, це надходження. отже, в Associated Press пишуть, утримання часового яру має вирішальне значення. Місто, яке було дуже популярним завдяки своєму стратегічному розташуванню і високому положенню, про це ми неодноразово згадували. Але зараз воно здебільшого в руїнах лежить, е, нагадаю, на захід від сусіднього Бахмута, який був захоплений Росією ще минулого року після десятимісячної. Битви водночас українські артилеристи в часовому ярі повідомили, що вже почали надходити американські боєприпаси. Ну і відповідно, вочевидь, ворог. Дуже добре відчувається на собі а раніше військовослужбовець збройних сил України, політолог Кирило Сезонов, з яким ми досить часто спілкуємося, заявляв, що російські окупанти наступають на часів яр з нового напрямку, саме з боку Горлівки, нашу Шуми та Нью-Йорк. Ну до речі, про це ми обов'язково сьогодні ще поговоримо в збройних силах України. Розповідають про тактику. Яку використовує ворог на напрямку часового яру і про втрати самого таки противника? Окупанти щодня втрачають поблизу часового яру до 80 чоловік живої сили, але не відмовляються від спроб захопити місто. Про це говорив Назар Волошин, речник ОСУВ Хортиця. Також за його словами на східному напрямку за тиждень було знищено понад 400 окупантів і. Ще дев'ять взято в полон. Тобто здаються, окупанти ще Волошин поінформував про те, що це він згадував харківський напрямок. Там теж втрати ворога досить таки залишаються. Суттєвими друзі, будемо рухатися далі про те, що в Донецькій області більше не відчувають снарядного голоду збройні сили України. Пише видання Reuters. там зазначають, що українські вони поспілкувалися з бійцями одного з підрозділів і бійці, що перебуває на Донеччині, і власне що рім кореспондентам Reuters розповіли військові. Тепер вони можуть стріляти із самохідної гаубиці М 109 щойно виникне. Необхідність більше немає побоювань, що західні боєприпаси 155-го 155 п'ятдесяти 155 якраз такі боєприпаси. Що вони будуть закінчуватися? Солдати розповіли, що раніше їм доводилося обмежуватися застосуванням снарядів проти ворога, що ставило під загрозу саме їхню здатність підтримувати піхоту. Ну це лише один з прикладів. Далі хотів би. Поділитися інформацією, що стосується загроз біля Турецька, тим паче активно зараз про це говорять. Поділюся думкою одного з військових аналітиків Олександра Мосієнко. Він каже, що панівні висоти на цій ділянці контролюються українськими військами, які роблять все можливе, щоб блокувати ворога та не дати йому просунутися. Збройні сили Російської Федерації намагаються звичайно вирівняти свою наступальну лінію на Донеччині і атакують з флангів, щоб заблокувати українську логістику. Назвичайно важлива траса не так далеко ну за самим Торецьком є. Ну і що ближче до самої лінії фронту, то це Нью-Йорк. Так ось за словами керівника центру військово-правових досліджень, окупанти зайшли в шуми. А цей населений пункт, який в принципі зараз розташований в низині до наших позицій, і відповідно панівні висоти контролюються українськими військами, які роблять все можливе, щоб блокувати ворога, не дати йому просунутися. Ще додав Мосієнко, що цей напрямок можна було б, точніше, на цей напрямок можна було б перекинути додаткові сили і до того ж у Сил оборони покращилася ситуація з постачанням боєприпасів. Бачимо ще одне підтвердження. Тому вважає Мусієнко, що будуть сконцентровані наші сили на тому, щоб завдавати окупантам максимальних втрат ну і звичайно, що сповільнити. Темпи і не дати їм йти далі, себто на Турецьк не виключає Місієнко, що через активізацію ворога саме в районі Турецька буде загроза для Кліщіївки. Росіяни бачимо, Кліщівка так не так далеко вже розташована. Росіяни прагнуть розвивати флангові атаки довкола населеного пункту. І на переконання мусієнка вони так само будуть прагнути із південного флангу розвивати свій наступ в бік Кліщіївки. Але тільки з півдня з метою витіснення наших сил з цього населеного пункту, ну ось так. Е Значить, аналізує ситуацію Мосієнко на цьому напрямку. Ну і загалом, Російська Федерація могла сформувати ще одну загальну військову армію для розгортання в Україні. Знову ж таки, про це згаданий нами сьогодні інститут вивчення війни. Його аналітики говорять у звіті, який опублікували напередодні. Говорять про 51 першу армію, яку підпорядковували які, точніше підпорядкували 9-ту мотострілецьку бригаду. Повідомляється, що Представник оперативно-тактичного групування військ Харків Юрій Повх заявив, що окупанти хочуть перекинути саме ці сили на харківський напрямок. Йдеться про 9-ту стрілецьку бригаду 51-ї армії. Теж ми неодноразово згадували про неї, що відомо про цю армію. Нібито формували її дуже швидко. До кінця укомплектувати не змогли, тому що довелося використовувати ну, ось ті резерви, які стали частиною цієї армії. Але що, що ще відомо? Про те, що і це вже Назар Волошин говорив про те, що війська РФ хочуть перекинути частини ще із 155-ї бригади морської піхоти, це Тихоокеанський флот і 9-ї мотострілецької бригади 51-ї армії, яку ми згадували на харківський напрямок, і це потрібно, щоб компенсувати важкі втрати, які там має ворог. Як завжди наголошую, що найдостовірніша інформація від наших військових, саме вони знають найкраще те, що відбувається в зоні їхньої відповідальності та їхніх підрозділів. Тож з ними тримаємо зв'язок повсякчас, попереду спілкування з одним з військовослужбовців. Будьте за ТІВІ.